Будемо підбивати підсумки уже 421-го дня Великої війни Росії проти України. І я одразу рада долучити до нашого ефіру сьогодні секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова. Пане Олексію, добрий вечір. Дякую, що знайшли для нас час. Доброго вечора. Ну, почати хочу, звісно, із візиту генерального секретаря НАТО до Києва. Столтенберг вперше з початку повномасштабної війни сьогодні в Україні. Звісно, дуже важливий візит. І президент Зеленський, власне, заявив, що те, що було сьогодні сказано, і сам візит є для нього сигналом того, що Альянс готовий розпочати нову главу у відносинах з Україною. На ваш погляд, що це означатиме на практиці? Перш за все, я хочу сказати, що це дуже важлива подія, яка відбувалася сьогодні. Не завжди генеральний секретар НАТО відвідує країни. Те, що сьогодні було в промові генерального секретаря на засіданні Конгресу, який відбувався сьогодні в Києві, зрозуміло, що наш шлях до НАТО, ми його обов'язково пройдемо. І бажано зробити так, щоб ми найближчим часом стали членами цього альянсу. Це наша норма Конституції. Більш того, я можу сказати, 49-го року, коли альянс був створювався, він саме створювався для того, щоб захищати країни, які не мають ніякого відношення на той час до СРСР, а з урахуванням того, що Росія є спадкоємцем СРСР, саме для цього і створився цей альянс. Тому наше місце там, і ми там обов'язково будемо. От Столтенберг заявив, що дійсно майбутнє України в НАТО і всі члени Альянсу з цим згодні. А водночас президент Зеленський заявляє, що лідери деяких країн досі продовжують шукати альтернативу нашого вступу в НАТО. То, от, власне, як це сприймати? Ну, ви знаєте, що в кожній країні є своя думка по тих чи інших процесах. От я сьогодні, коли в мене було невеличке інтерв'ю одного із італійських видань, вони мені задали питання, як почуваються наші громадяни. Я їм задав питання-відповідь. А як почуваються громадяни Італії, на очах яких Путін знищує сотні наших дітей, і всі заплющують очі і не хочуть на це звертати увагу. Так само ті країни, які на сьогоднішній день вагаються, умовно кажучи, треба розуміти, що війна, яку розв'язав Путін на нашій території, вона кожного дня, на превеликий жаль, коштує нам величезної ціни. Це ціна життя наших людей. І чим швидше ми будемо в альянсі, чим швидше ми будемо членами цієї спільноти, тим швидше тоді все стане на свої місця і врешті-решт припиниться ця війна, яку розв'язав Путін на нашій території. Ну, то, власне, Столтенберг ще заявив, що на майбутньому саміті, який пройде у липні, у Вільнюсі якраз будуть обговорювати шлях до членства України в Альянсі. А яким Україна бачить цей шлях? Ну, ми дуже хотіли, щоб він був максимально короткий. От, більш того, ми не бачимо сьогодні перешкод, щоб ми вже стали членами Альянсу. От, і це не така складна ситуація, це більш політичне рішення, ніж технологічне, як дехто собі уявляє. Але для цього треба розуміти, що має бути згода провідних країн Альянсу, вони мають на це дати згоду, і тоді все це закрутиться набагато швидше. Ми занадто довго з цим зволикали, і не по провині своєї, ви знаєте, що була ситуація 2008 року, коли деякі країни були проти того, щоб ми почали процедуру ПДЧ, були інші ситуації, але життя показує, що ці цивілізовані країни мають входити саме в такі альянси, які має назву НАТО. Пане Олексію, а чи бачите ви хоч якусь можливість того, що Україна може стати членом Альянсу ще до завершення війни? Ну, знаєте, я можу сказати, що світ зараз, він непередбачуваний. Я хочу сказати, коли весь світ, без перебільшення, вважав, що у нас буде поразка після 24 лютого, після вторгнення Російської Федерації, тільки ми майже на самоті суперечили цьому явищу і цим прогнозам, і як ви бачите, весь світ на той час помилявся. Я би дуже хотів, щоб зараз так само відбулося чудо, щоб ми з вами отримали членство Альянсу якомога швидше. І я не виключаю, що це може відбутися в будь-який момент.
Зрозуміло. Ну і власне президент Зеленський сьогодні говорив, що якраз на майбутньому саміті у Вільнюсі він чекає гарантій безпеки для України, поки ми ще проходимо шлях до інтеграції з НАТО. То на ваш погляд, які власне пункти мають містити ці гарантії, і від кого конкретно ми їх очікуємо? Ви знаєте, що коли Путін розпочинав цю війну, він саме розповідав про те, що він не хоче, щоб Альянс наближився до його кордону. В результаті він отримав члени НАТО країни Швеції, він отримав Фінляндію, які безпосередньо знаходяться на його кордонах. Я можу сказати, що ми би дуже хотіли, щоб ті гарантії, які до вступу отримала Фінляндія і Швеція, про недоторканність своїх кордонів і про гарантії безпеки, такі саме гарантії були у нас. Застосування 5 статті, та, яка є на сьогоднішній день в цьому альянсі. Чи відбудеться, чи ні, це залежить від багатьох факторів і від того, наскільки буде працювати наша дипломатія, наскільки будуть ті аргументи, які буде надавати наша країна, почути країнами-партнерами, які є на сьогоднішній день членами альянсу. А оці гарантії ми очікуємо безпосередньо від НАТО, від Альянсу, чи від конкретних країн, союзників наших? Якщо це буде давати члени країн НАТО, Сполучені Штати, Велика Британія, інші країни, я думаю, що для цього періоду, який ми будемо на шляху до НАТО, може бути достатньо, але ці гарантії мають бути абсолютно дієвими, а не такими, як нам запропонували в 94-му році в Будапешті. І ті люди, які цим займалися до цього часу, зараз я хочу сказати, що варять воду в нашому політикуму на так званому другому треку. Я б взагалі не знаю, де вони, у якого сірка вони очі взяли. Це дипломати, які рахуються зараз дипломатами і ведуть там десь під килимну свою роботу. І вважають, що це ніхто не помічає. Я неодноразово говорив, що в сучасному світі, Саша, ви нічого приховати не можете. І все, чим ви займаєтесь, воно відомо всім. Що ж, давайте ще перейдемо, власне, до інших заяв, які сьогодні прозвучали. Окрім, власне, обговорення нашого шляху до вступу до НАТО, президент Зеленський також попросив Єнса Столтенберга допомогти, цитую, подолати гальмування необхідних рішень у питанні передачі нам далекобійної зброї, сучасних винищувачів, зокрема артилерії та бронетехніки. От чи очікуєте ви зрушення у цих питаннях вже завтра на наступному засіданні, вже 11-му засіданні Рамштайну? Ви знаєте, що завтра відбудеться Рамштайн. Велика делегація наших представників вже вирішила всю подорож. Вони там безпосередньо вже знаходяться на місці. Нам би дуже хотілося, що ті країни, які беруть на себе зобов'язання і обіцяють нам постачати ту чи іншу зброю, ці слова підкріплювалися би безпосередньо справами. Завтра буде дуже важливий день. Будемо розуміти, що буде відбуватися в Рамштайні, але ще раз наголошую, крім того, що хтось має щось пообіцяти, це має бути ще виконано. Це дуже важлива річ. Я можу сьогодні констатувати, що, на превеликий жаль, не всі країни дотримуються певних термінів постачання тої допомоги, на яку ми би з вами могли розраховувати з урахування тих домовленостей, які були з тими країнами досягнуті. Чи можете ви трохи тут деталізувати або хоча б натякнути, про кого може йти мова? Я б не хотів би цього робити. Справа в тому, що дивіться, у нас з кожною країною є свої відносини. І більш того, є домовленості, що по постачанню певних країн тільки згоди тої країни ми можемо розповсюджити цю інформацію. І тому вона є вкрай чутливою. Я би не хотів на сьогоднішній день про це з вами говорити. Тому не тому, що в мене немає великого бажання, тому що для того, щоб не нашкодити постачанню, може так статися, що завтра раз, і вони всі прийняли рішення, і терміново нам все те, що обіцяли, все надали в один день. Було б чудово. Ми б залюбки це би прийняли і зробили так, щоб все це було абсолютно швидко з нашого боку. Financial Times напередодні написала про те, що якраз на наступному засіданні Рамштайну Україна проситиме про термінову допомогу із протиповітряною обороною. Чи можете ви це підтвердити? Financial Times – цікаве видання. Я хочу сказати, що у нас повна ретроспектива всіх подій, які відбувалися на теренах нашої країни, починаючи з 30 жовтня 2021 року, коли почалися активні медійні процеси. Так я хочу нагадати, що саме Financial Times 5 березня 2022 року, вже після вторгнення,
От це відбулися вже на 9-й день. Дав таку статтю, яка мала назву, що наше керівництво планує відправитись в кращому випадку в Польщу, що ми плануємо перейти в партизанський так званий рух тощо. Те, що стосується оцих публікацій, от я б дуже обережно до них відносився. Ми розуміємо, що ми будемо просити, як це буде відбуватися, і ми розуміємо, що нам потрібно. Якщо хтось вважає, що він знає, як це буде відбуватися, останнім часом особливо звертаю увагу, воно не завжди відповідає дійсності. Зрозуміло. Ну, але враховуючи відсутність у нас сучасної авіації, а власне, дійсно, багато, ну, і експертів, військових аналітиків говорять про те, що дуже важливою буде роль якраз протиповітряної оборони, в тому числі під час нашого контрнаступу. Чи погоджуєтесь ви з цим? Я погоджуюсь, що нам додатково потрібна протиповітряна оборона, але я акцентую, що нам обов'язково потрібні літаки. Без сучасних літаків виграти війну нам буде вкрай складно. Тому постачання F-16 або аналогічного класу літаків, воно має стояти на порядку денному, воно у нас стоїть на порядку денного, і ми з цього, скажімо так, відходити не можемо з вами, якщо ми кажемо про перемогу в цій війні. Чи бачите ви передумови, що уже навіть завтра може бути ухвалено таке рішення, зокрема про передачу нам винищувачів типу F-16? Давайте в такий спосіб. В мене є свої забобони, тому я не хочу зараз щось наврочити. Завтра буде день, будемо розуміти, які будуть успіхи наші на Ронштайму, але я більш не впевнений, з урахуванням того, що відбувається, вони там обов'язково ці успіхи будуть. Які, давайте дочекаємося до завтра, побачимо. Зрозуміло. Ну і щодо контрнаступу. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляла вчора про те, що контрнаступальні дії на сході нашої країни вже тривають. Ну а ряд телеграм-каналів, скажімо так, написали, що на низці напрямків наші сили оборони переходять у наступ. Є багато непідтвердженої інформації. Ми, звісно, їй не довіряємо. Тому, власне, у вас хочу спитати, наскільки це взагалі близько або далеко від правди? Право в тому, що я думаю, в даному випадку у кожного своє тлумачення контрнаступу, тому давайте до цього дуже спокійно відноситися. Для нас контрнаступ – це результат. Результат – це звільнення наших територій. Коли ми з вами будемо розуміти, що ми звільнили наші території з проголошенням тих населених пунктів, там, де на сьогоднішній день вже не буде цих терористів, тоді ми будемо мати розуміння, що все йде за планом, який є у нас, саме у нас, за нашим планом, а не у планах, які є у нашого супротивника. Що ж, щодо Бахмуту хочу спитати. Знову ж таки, та ж сама Ганна Маляр, про яку я вже згадувала, заявила про те, що враховуючи таку високу інтенсивність використання росіянами артилерії і, власне, авіації на бахмутському напрямку, власне, вже складно дуже утримувати позиції в самому Бахмуті. Чи допускаєте ви відхід наших сил найближчим часом? Давайте не використовувати слово сполучення «відхід». От, ви знаєте, що наші хлопці і дівчата до останнього боронять по можливості це місто Бахмут, яке вже стало символом нашого супротиву. Кожного дня є контакти з генералом Сильським, який безпосередньо відповідає там за оборону на цьому ділянці нашого фронту, спілкується президент. Є розуміння, що там на сьогоднішній день відбувається. Так, дійсно, ситуація складна, важка. Майте на увазі, що росіяни на цей невеличкий районний центр, вони вже з літа минулого року мають намагання їм оволодіти. І те, що там відбувається, кількість знищених терористів на території саме цієї ділянки фронту, воно обчислюється тисячами. Не кажучи вже про техніку, яку вони там кожного дня втрачають, багато інших речей, які б були б задіяні на інших ділянках фронту. Тому що те, що там відбувається, наче як подвиг наших героїв, назвати ми з вами не можемо. Якщо буде прийнято рішення військовими, і до нього обов'язково будуть дослуховуватися члени ставки, я можу сказати, воно буде прийнято. І тут немає такого, що хтось буде суперечити рішенням, які будуть пропонувати наші військові. Але безпосередньо, ще раз наголошую, військові мають надавати ці пропозиції, і після того ці пропозиції будуть розглядатися.
Угу. Ну і ще трохи про ситуацію в Бахмуті. От, зокрема, австрійський аналітик Том Купер з посиланням на наших військових пише про те, що ПВК «Вагнер» уже повністю вийшла із Бахмута, а натомість росіяни перекидають туди свіжу мотострілецьку дивізію і підкріплення ВДВ. То чи можна сказати, що от російське командування зараз замінює в Бахмуті бійців на більш досвідчених і, можливо, там більш підготовлених? Я не можу сказати, що вагнерівці є непідготовленими. От справа в тому, що у них є розподіл на декілька частин. Ті частини, які були зібрані з міст позбавлення волі, це одна ситуація. От це вагнери були професійні вбивці, професійні військові, які не в одній країні світу до цього часу воювали. Я звертаю увагу, що сьогодні Пригожин там розповсюджив заяву відносно Судану, там, де він хизується, що вони в тому Судані вже довгий час знаходяться як військова компонента, от, хизується, що в нього там дві нагороди від Судана, от, розповідає про ці нагороди. І от ми живемо просто в такому дивному світі, коли люди, які мають найманців-терористів, вони спокійно себе почуваються, і на це ніхто не звертає увагу. Я б вважав, що на ці інституції мали б звертати увагу, що починаючи з Сирії. Ну, але, на жаль, так виходить, що світ останнім часом і справедливість, вони не завжди перетинаються один з іншим. Але це не менше. От, те, що сьогодні відбувається на Бахмуті, там дійсно там на сьогоднішній день вже є російська десантура, і інші військові є Російської Федерації. От. Чи присутні там на сьогоднішній день вагнери? Так, вони там ще присутні, і я не знаю, звідки там аналітик взяв, що їх там вже немає. Я можу сказати, що вчора ввечері, спілкуючись з нашим генералом Сирським, він мені розповідав, що саме в полон брали представників вагнера, які розповідали, що якщо вони не йдуть вперед, то вони дуже швидко отримують тоді кулю в потилицю, тому що ззаді стоять загранотряди, які їх просто тоді вбивають. Зрозуміло. Ну і сам Пригожин напередодні заявляв про те, що нібито можна уже зупинити або завершити їхню так звану спецоперацію, по факті ми розуміємо війну. А от на ваш погляд, от він каже про те, що там, мовляв, деякі цілі вже досягнуті, ну там довго пояснюється. На ваш погляд, чому взагалі Пригожин зараз вдається до таких заяв? Це свідчить про те, що поганий стан справ, чи все-таки там намагаються, так би мовити, промацувати ґрунт відносно того, як взагалі всередині Росії можуть відреагувати на такі заяви? Справа в тому, що Російська Федерація вже розуміє, що військовим шляхом вирішити наше питання вони не в змозі. І вони вже це усвідомили і зрозуміли. У них зараз буде інша тактика. Я вже казав, що вони зараз будуть переходити до ситуації, коли будуть намагатися розхитати наші внутрішні ситуації. Ми сьогодні спостерігаємо за певними процесами, за певними акціями, які вони мають намагання розгорнути на території нашої країни. Я хочу сказати, що ми до цього маємо бути готові і розуміти, що оце внутрішня дестабілізація ситуації, це на сьогоднішній день може бути другий план Російської Федерації для досягнення цієї мети. Нам ні в якому разі не можна на це йти, нам треба всім дуже уважно слідкувати, щоб цього не відбувалося. Військовим шляхом ми точно їх вже переможемо. Щодо, власне, того, як вони себе зараз поводять на фронті, от в нашому генеральному штабі там і далі повідомляють про те, що намагаються наступати на 5 напрямках і навіть відновили свої спроби наступу на Вугледар. От було все-таки очікування, що на більшості напрямків вони можуть зараз переходити в оборону в очікуванні контрнаступу нашого, але натомість ми бачимо зворотнє. Як ви думаєте, ну, власне, чому і от наскільки довго вони ще можуть підтримувати таку інтенсивність своїх атак? Ви знаєте, те, що стосується Вугледара, це був один із напрямів їх контрнаступу, їх наступу, який вони планували. Він завдяки нашим хоробрим діям, наших військових, він накрився. Якщо так можна висловити, такий можна до цього використовувати. І для них це так само фантомна біль, як і Бахмут. От ті напрямки, які на сьогоднішній день є, Вугледар, от Мар'їнка, те, що стосується Авдіївки, те, що стосується Бахмуту, це для них вже як кошмарний сон. От, і тому вони намагаються на цих напрямках розгортати ті чи інші. На ваш погляд, це намагання ще хоч щось показати, чогось добитися до 9 травня? Ну, розуміємо, наскільки для них це там важлива дата.
дивіться, 9 травня, звичайно, для них це є, як для людей, які на 9 травня збираються біля цього, як воно там зветься, у них не крематорій, а там, де лежить людина, яка померла вже роки-роки. Мавзолій. Мавзолей, так. Да. Вони ж вважають, що вони є християнами, а по християнським традиціям, взагалі, та людина, якщо померла, то на третій день треба придати її землі, а у них труп лежить посередині Москви, і вони там збираються і святкують там якісь свята, ну якісь такі дивні, навіть язичники, мабуть, би по-іншому би себе поводили. Ну, а тим не менш. Для них вони вважають, що це для них велике свято, хоча весь світ святкує, скажімо так, от це не зовсім свято, тому що в цих подіях загинула величезна кількість людей. І 8 травня, коли весь світ згадує всіх загиблих, у них там танці, якісь там бубни і ще якісь речі, що є абсолютно неприпустимими саме з християнськими традиціями. Моя родина втратила під час Другої світової війни багато близьких родичів, і це скорбота, це день скорботи, а не день свята, як вони собі там постійно вигадують. Ну, але от щодо 9 травня, сьогодні вже стало відомо про те, що окупанти Севастополя остаточно відмовилися від параду там, власне. Крім того, ми бачимо такі ж повідомлення стосовно інших, взагалі, прикордонних регіонів Росії. Ну, і, власне, багато версій стосовно того, чому паради скасовуються. От, наприклад, Atlantic Council писала про те, що, ймовірно, через проблеми з технікою, що елементарно їм там не буде що показати на цих парадах. Крім того, говорять, що там, можливо, вони побоюються, ну, так би мовити, нашестя наших безпілотників. А ви от як пояснюєте, зокрема, от такі рішення стосовно скасування парадів? Суцільний переляк, що там пояснювати. Там все зрозуміло, от, як очі наші. От, вони, звичайно, лякаються. Я ж не дарма сказав, що свого часу Руст сів спокійно літачком от, на Червону площу. Йому не завадило на що от, зробити такі рейди. От, що буде на 9 травня, давайте подивимося, де вони там будуть збиратися проводити, чи будуть там літачки, давайте подивимося. От, я можу сказати, що Русів дуже багато зараз в сучасному світі, не тільки на території нашої країни. Якщо росіяни вважають, що їх там в світі хтось поважає, поважає до них якесь відношення, то вони глибоко помиляються. Весь цивілізований світ розуміє, що це варвари і терористи. Ну, і так само обговорюється вірогідність того, що і в Москві вони скасують свій парад на 9 травня. І, ймовірно, якраз для того, аби, власне, Путіну не прийшлося брати в ньому участь, бо, мовляв, незрозуміло, чи взагалі є що сказати цього разу російському диктатору. От на ваш погляд, чи дійсно буде парад в Москві, чи буде в ньому брати участь Путін? Ну, треба розуміти, про якого Путіна йдеться мова. Ми ж вже з вами свідомі того, що Путін не один. От, він як той дракон з трьома головами, от, і то одна голова вилезе, то інша, то третя. От, яка буде вилазити, якщо буде вилазити, нам з вами невідомо. От, чи буде там парад, чи ні, давайте подивимося. Ну і слово, само слово сполучення парад, воно ще раз наголошує. Весь світ вшановує тих людей, які загинули саме через Другу світову війну. Через дії Гітлера, через дії Муссоліні, через дії Сталіна, через дії багатьох людей, які привели до тої катастрофи, от 20-го століття. Зараз на очах усього світу є початок іншої катастрофи, і дуже важливо, щоб світ розумів, що це треба вчасно зупинити. І тому саме тому на сьогоднішній день Рамштайн, саме тому на сьогоднішній день НАТО, саме тому на сьогоднішній день спілкування з цивілізованим світом, з партнерами, для того, щоб це якомога швидше зупинилося. Ну, ми сподіваємося, дійсно, що наближаємо цей час. Але от ще, власне, Пісков відреагував на ваші слова про двійника Путіна, повертаючись до попереднього питання. Зокрема, коли ви говорили, що на окуповані території України, на Херсонщину, на Луганщину приїжджав не сам російський диктатор, а, власне, його двійник. Ну, от Пісков сьогодні назвав цю гіпотезу дивною, але з іншого боку ми розуміємо, що ще вони можуть сказати. На ваш погляд, взагалі, для чого російська пропаганда зараз показувала от такі візити російського диктатора, чи там неважливо навіть, хто був, для чого вони зараз це показують і демонструють? Ну, уявляйте собі, нашого президента порівняння з бункерним хлопом, який навіть якщо зустрічається зі своїми представниками, то вони від 10 до 14 днів мають бути десь на карантині, щоб нікуди не виходити, кожного дня здавати
по 2-3 рази на день аналізи для того, щоб взагалі подивитися з ним і привітатися. Ну це просто неможливо, це ж нісенітниця. І пан Пісков от розуміє, що він бреше, тому що ще раз наголошую, цей дракон, у кого 3 голови, от ми та точно розуміємо, де те яйце, яке ми найближчим часом достанемо і зробимо те, що потрібно для того, щоб вони припинили робити те, що вони на сьогоднішній день роблять на нашій території. І Пісков точно знає, що ніякого Путіна там не було. От. Тому що якщо б там був Путін, повірте, там би за місяць вже почалася так звана підготовча робота. Вони всі перелякані. Це не наш президент, який в будь-який момент, ніхто не знає, де він може з'явитися в будь-якій точці фронту, безпосередньо на фронті. Безпосередньо серед людей, які тримають в руках зброю і там півгодини назад вийшли тільки з бою. От. І безпосередньо знаходиться на лінії зіткнення. Уявляєте собі, що та людина, яка вже лякається людей на 14-15 метрів від них знаходиться, вдруг піде десь і спілкуватися. Те ж саме було нібито в Маріуполі і в інших містах, де вони показували, що воно його туди, от кудись вони його вивозять. Вивозять, звичайно, не Путіна, умовно кажучи, біологічного, який в 2000 році прийшов керувати Росією. Пане Олексію, я вам дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Маємо вже завершувати. Нашим глядачам, нагадаю, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, був з нами на зв'язку. Ну і далі детальніше поговоримо про візит Єнса Столтенберга до України. Як ви знаєте, сьогодні генеральний секретар НАТО несподівано відвідав Київ. Це перший візит Єнса Столтенберга до нашої країни за час повномасштабної війни. Вранці Столтенберга помітили на Михайлівській площі у центрі української столиці. Там генсек вшанував пам'ять загиблих українських військових. Президент України Володимир Зеленський привітав генерального секретаря НАТО в Києві і оприлюднив відео своєї зустрічі з ним. Як сказав Зеленський, цей візит Єнса Столтенберга перший за час повномасштабної війни ми трактуємо як знак, що Альянс готовий розпочинати нову главу у відносинах з Україною, главу амбітних рішень, підкреслив Зеленський. Ну і загалом під час їхньої зустрічі, власне, Зеленський і Столтенберг обговорили 4 ключових питання, як повідомляється, це зустріч партнерів України у форматі «Рамштайн» 21 квітня, уже завтра, стимулювання союзників щодо поставок деяких видів зброї, підготовка до вільнюського саміту НАТО у липні і гарантії безпеки для України на шляху до Альянсу. За словами Зеленського, немає жодного об'єктивного бар'єра, який би перешкоджав ухваленню політичних рішень про запрошення України до НАТО. Наша держава очікує від Альянсу конкретних кроків вже під час саміту у Вільнюсі влітку цього року. Наша держава, за словами Зеленського, вдячна країнам-союзникам за військову допомогу, однак український народ потребує чітких відповідей на запитання, коли Україна вступить до НАТО, адже саме таке членство є головною гарантією для безпеки нашої держави. Ну і Зеленський відкинув намагання лідерів деяких держав відшукати альтернативу членству України в НАТО і наголосив, до завершення євроатлантичної інтеграції нашій країні потрібні конкретні гарантії безпеки. Послухаємо. Ми високо цінуємо, що країни-союзники підтримують нас зброєю, але ми хочемо розуміти, коли Україна буде в НАТО. А також ми хочемо гарантії безпеки на цьому шляху. І ще раз хотів би я підкреслити, ми не готуємо альтернативу членству в НАТО. І не розглядаємо це як компроміс. І це я зараз говорю не нашому суспільству, бо наше суспільство, мені здається, це чітко усвідомлює. А я це говорю деяким лідерам деяких держав, які шукають постійно компроміс майбутньому членству України в НАТО. Ми будемо в Альянсі. Ми вважаємо, що це і є гарантії безпеки для України. Конкретно. А пакет гарантій на цьому шляху, допоки ми ще не в Альянсі, ось це ми хотіли би затвердити і також бути в цьому дуже конкретними. Столтенберг у свою чергу заявив, що майбутнє України в НАТО і всі члени Альянсу нібито з цим згодні. А шлях до членства будуть обговорювати, власне, на саміті в Вільнюсі вже цього липня.
Президент Зеленський підняв питання членства, гарантії безпеки, і це буде дуже важливим елементом порядку денного на цій зустрічі, і НАТО готується до цього на саміті в Вільнюсі. Україна обирає своє майбутнє в евроатлантичній родині, майбутнє України в НАТО, всі члени Альянсу з цим згодні. І місце України по праву в НАТО. І ми допоможемо з нашою підтримкою, ми зробимо це можливим. Поки ж основна задача, за словами Столтенберга, аби Україна гарантовано продовжувала існувати як суверенна демократична держава, у чому НАТО допомагатиме Києві стільки, скільки це буде потрібно. Генеральний секретар також зазначив, що приїхав сьогодні у Київ із простим сигналом – НАТО стоїть разом з Україною. Він наголосив, що російська агресія має бути зупинена, перепрошую. Ну а Зеленський висловив сподівання, що за допомогою Столтенберга вдасться подолати, цитую, гальмування необхідних рішень у поставках зброї для України. Я звернувся до пана генерального секретаря із проханням допомогти нам подолати стриманість наших партнерів у постачанні деякої зброї, саме далекобійної, сучасної авіації, артилерії, бронетехніки. Гальмування відповідних рішень – це час, який втрачається для миру, і це життя наших воїнів, які поки не отримали життєво необхідних оборонних інструментів. Деякі речі треба трішки пушити, щоб відповідна зброя, яка посилить нашу армію на полі бою, прийшла швидше, ніж вона навіть запланована. І, я думаю, що важливо обговорити ту зброю, про яку ми так довго, на яку так довго Україна очікує, на відповідний тренінг місії наших пілотів, на відповідну далекобійну зброю. Ну і в цьому аспекті Зеленський назвав дуже важливою, власне, завтрашню зустріч у форматі «Рамштайн». Столтенберг у відповідь заявив, що за підсумками 11-го «Рамштайна» очікує оголошення конкретної допомоги Україні. За його словами, це буде на додаток до тієї, яка вже надається. Столтенберг також розповів, що під час сьогоднішньої зустрічі сторони обговорили довгострокову ініціативу підтримки, яка допоможе Україні перейти від оснащення та доктрини радянських часів, власне, до стандартів НАТО і забезпечити повну оперативну сумісність української армії із силами Альянсу. Ну і Генсек також висловився на підтримку ініційованої президентом Зеленським формули миру і запевнив, що Альянс і далі буде зміцнювати українську армію. Послухаємо. Це є свідченням довгострокової відданості НАТО Україні. Україна стоїть, НАТО стоїть з вами сьогодні, завтра і буде стояти так довго, як буде потрібно. Ми стояли з вами після російської незаконної анексії Криму у 2014 році. Ми стоїмо разом з вами у героїчній боротьбі проти російських загарбників і на захисті вашої країни. І ми будемо стояти поряд з вами завтра, коли ви будете відбудовувати і працювати заради справи майбутнього українського народу. Детальніше будемо обговорювати візит Єнса Столтенберга до України разом із членом Атлантичної ради та головою громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Сподіваюся, вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго вечора. Чи чуєте ви мене? Добрий вечір, чую вас чудово. Слава Україні! Героям нашим слава! Чудово! Ну, давайте розпочнемо, власне, із такого загального. Які ваші враження від візиту Єнса Столтенберга? І на ваш погляд, от які ключові заяви сьогодні прозвучали? Ну, візит, як на мене, є дипломатичним прощальним візитом діючого генерального секретаря НАТО, який протримався на цій посаді дві повні каденції. Це максимально допустимий термін, який дозволяється в НАТО. Більше того, він ще на рік перетримався із-за війни Росії проти України. Він приїхав особисто попрощатися, умовно кажучи, з
президентом України, завершаючи цю каденцію. Ну, вони ще зустрінуться, я думаю, на Вільнюському саміті 11-12 липня цього року. І будуть мати ще особисті розмови, але дипломатичний жест протоколу так вимагає. Безумовно, візит, як на мене, дуже вдалий. На спільній прес-конференції вдалося почути багато позитивного і оптимістичного те, що може сказати від себе генеральний секретар НАТО. На жаль, не генеральний секретар НАТО приймає ту чи іншу країну в НАТО. Приймають консенсусом всі 31 країна-члени НАТО. І вони голосують. І попадаються такі країни, на жаль, такі політичні кон'юнктури, як в Туреччині, яка, наприклад, блокує поки що вступ Швеції в НАТО, 32 країна НАТО було. Ну, я сподіваюся, що за наступні 2 місяці вдасться врегулювати турецько-шведські непорозуміння, і Швеція набуде статусу члена НАТО уже на Вільнюському саміті. Стосовно всього іншого, ну, дуже позитивно, мені приємно, що сам президент Зеленський заявив, що ми не готуємо жодної альтернативи НАТО, тобто НАТО не буде предметом торгів на майбутніх, можливих, гіпотетичних, мирних переговорів, так званих, з Росією. Це вже добре, що це не буде НАТО предметом торгів, припинення війни і тому подібне. Дуже оптимістично, що Зеленський і Столтенберг обидвоє заявили, що Україна буде в НАТО. Інше питання, коли, як зашвидко. Ну, зрозуміло, що вже швидше, як 4 квітня наступного року, 2004, на ювілейному саміті НАТО в Вашингтоні, який відбудеться в 2024 році, Україна, безумовно, не зможе, не встигне вступити, навіть якби і припинилася війна до кінця року в Україні, то будемо сподіватися, що основний прорив України в НАТО, інтеграції буде все ж таки на Вашингтонському ювілейному саміті на території США за участі і під головуванням президента Байдена, де Україна зможе отримати чіткі і ясні уже розуміння, якщо на той момент завершиться гаряча фаза війни, тоді можна сподіватися з великою долею ймовірності, що Україна вступить в НАТО в 24-му на квітневому саміті. Ну, було б дуже символічно, а з іншого боку ми розуміємо, що у 25-му, ну, наприкінці 24-го, на початку 25-го року, ймовірно, відбудеться зміна влади в Сполучених Штатах. Від Сполучених Штатів багато чого залежить, тому справді було б важливо, щоб такі рішення були ухвалені саме до цього. Саме на це і сподіваюся. Угу. Ще хочу вас спитати таке. Столтенберг заявив, що там ви самі про це говорили, що майбутнє України в НАТО, але він ще додав таку фразу, що нібито всі члени альянсу з цим згодні. Але ми розуміємо, що там як мінімум є позиція Угорщини. Ну і крім того, навіть президент Зеленський сьогодні згадав, що власне лідери деяких країн продовжують шукати альтернативу вступу України в НАТО. То як ви думаєте, чому Столтенберг зробив таку заяву, що нібито всі члени альянсу згодні з тим, що ми маємо бути в НАТО? Ну, він видав абсолютно правильний посил в тому, що, в принципі, в НАТО є повне порозуміння і консенсус в тому, що Україна може і має бути в НАТО. Вона це заслужила, як сказав Столтенберг, вже по праву. Тобто це вже навіть не предмет дискусії. Інше питання, що політики інших країн і обставини на фронті, якщо вони підуть не по оптимістичному, ну ми просто гіпотетично зараз розглядаємо, і деякі політики, такі як, скажімо, президент Бразилії, інші, які нам пропонують поступитися заради миру територіальними поступками Кримом Росії віддати, припинити війну і так далі, потім вибачається за свої слова, так як і багато хто інших потім вибачалося, то мається на увазі в тому, що якщо Україна погодиться на дипломатичні переговори, де НАТО може стати предметом торгів, те, що я тільки що виключив у зв'язку з заявою президента, який сказав, що ми не готуємо альтернативи вступу НАТО, ми не розглядаємо пропозиції, що можемо темою НАТО торгувати на так званих мирних переговорів, як нам планує Китай з його 12 пунктами, один із яких чітко звучить, що не потрібно жодного
блокової політики. Тобто він натякає на те, що Україні не треба вступати в жодний блок, і це може стати предметом домовленості між Україною і Росією, яка призведе нібито до миру. Це їхні концепції, це їхнє бачення. Воно абсолютно неприйнятно до України, і воно навіть не може розглядатися гіпотетично ні в жодному плані. Тому вони і говорять, що якщо така ситуація складеться, то, можливо, Україні не потрібно ніякий вступ НАТО, а ми знайдемо якісь шлях, якусь формулу надання Україні гарантії безпеки, тобто це буде Будапешт-2, Будапештський меморандум номер 2. Тут той самий, ви віддайте нам ядерну зброю, ми вам будемо гарантувати на папірчику вашу безпеку. От зараз так само, ви не вступайте в НАТО, ми будемо вам гарантувати якусь безпеку. Ну, я думаю, Україна не повинна це навіть розглядати, і це не повинно бути предметом жодного серйозного обговорення, і взагалі це треба виключати і на цю тему не йти. І повторюйте ті слова, що сказав сьогодні Зеленський, я дуже ми задоволені, що ми будемо в НАТО, і ми не готуємо альтернативи НАТО. Ну, і Зеленський сказав про гарантії безпеки, але от, власне, на період до того часу, поки ми не станемо членами НАТО, і, зокрема, Столтенберг так само підтвердив, що такі гарантії безпеки будуть обговорюватися уже у Вільнюсі в липні на наступному саміту. На ваш погляд, от дійсно, які це мають бути гарантії, які пункти там мають бути для того, аби це умовно не стало якимось там другим Будапештом, і від кого конкретно ми можемо отримати такі гарантії? Тобто від НАТО, як від Альянсу чи від конкретних країн наших союзників? Ну, я вам відразу відповідаю, НАТО такі гарантії не надасть, НАТО не може надавати такі гарантії, може надавати тільки окремо взяті країни-члени НАТО, так само, як вони надали по аналогії Швеції і Фінляндії на той проміжок часу, відколи вони заявили, що вони вступають в НАТО до моменту прийому в НАТО. Ну, якщо Фінляндія вже прийняла НАТО, то Швеція ще надають гарантії такі країни, як США, Британія, Норвегія, Польща, Балтійські країни і тому подібні. Тут ключове питання, хто може виступити в ролі гарантів безпеки України. І ось тут, на жаль, за 6 місяців, ну за 8 місяців останніх, коли йдуть у ці дискусії на Банковій і з міжнародною спільнотою, на жаль, нема бачення. США, Британія не готові надавати такі гарантії. НАТО їх не надасть взагалі, апріорі, бо НАТО не може бути суб'єктом і стороною конфлікту між потенційної чи гіпотетично між Росією і Україною на цьому етапі. А гарантії таких країн, як Китай, Казахстан, Білорусь, чи Вірменія, чи ще хтось, Єгипет, чи Австралія, чи Нова Зеландія, ну вибачте, нам вистачає від 1994 року Будапештського меморандуму. Досить нам цих таких гарантій на папері. Вони нереалістичні. Це фікція, це блеф, це самозаспокоєння. На той час, коли Україна завершить блискучою тріумфальною перемогою війну Росії проти України до моменту вступу України в НАТО, уже конкретно, коли запрацює стаття 5 Вашингтонського договору, Україна повинна мати ці гарантії з одної сторони, якщо їх хтось надасть і погодиться, і ми приймемо ці країни, які не готові нам надати. З іншого боку, нам Захід повинен надати в такому об'ємі таку величину зброї, якої достатньо для того, щоб унеможливити навіть гіпотетичне віртуальне бажання і спокусу Росії, Кремля дивитися косо в бік України, згадуючи 10 місяців Бахмутської епопеї, згадуючи цей наступ, який буде буквально з дня на день, з тижня на тиждень, образно кажучи, які ми всі очікуємо. Ну і я думаю, що цей наступ розіб'є російське угрупування до такої степені і його послабить, що на найближчі 5-7-10 років Росія навіть гіпотетично не зможе повторити свій наступ, тому що вони станом на сьогоднішній день не мають атакуючого потенціалу, вони за 10 місяців не можуть взяти Бахмут, вони за останні півроку не здійснило жодної наступальної успішної операції, в результаті якої могли би просунутися хоча б на 5-10 кілометрів на будь-якій ділянці фронту. За всі 15 місяців війни, яку веде майже, ну 14 веде Росія проти України, їм не вдалося знищити, розбити жодне бойове угрупування України цілісно, умовно кажучи, скажімо,
один цілісну бригаду, одну цілісний корпус. Їм не вдалося нічого. Да, вони могли нанести нам відчутні втрати. Да, люди гинуть, це війна, у нас є важкі втрати, на жаль. Але боєздатність наших всіх військових підрозділів базових зберігає свою боєздатність. Ніде вони не знищили, там, скажімо, 50, 60, 70% особового складу. Тому це говорить про силу ЗСУ і це говорить про їхню нездатність чинити нам в подальшому, в майбутньому, на ближайшій перспективі засобами конвенційної війни загрози, які могли би бути несумісні з існуванням української держави. Я вже не говорю про те, щоб вони чинили якусь небезпеку чи загрозу НАТО. Вони на це просто не здатні. Стосовно гарантій, все ж таки, які країни могли би, на ваш погляд, виступити такими гарантами для нас після нашої перемоги і до вступу в НАТО? Я очікую тільки гарантій, як мінімум, від двох країн. Від двох. Це США і Британія. Якщо ці країни не попадають в будь-які конфігурації, в той перелік інших країн, їх не варто розглядати. Це все рівно, що я би був гарантом безпеки, ну, умовно кажучи, Віталія Кличко. Ну, хто би до цього серйозно би віднісся? Ну, я для прикладу кажу, щоб люди зрозуміли. Якщо США не є гарантом України, концепція відхиляється. Якщо США і Британія не є гарантами безпеки України в повноцінному розумінні цього слова, так як вони є гарантами безпеки Швеції, було Фінляндії донедавна, то цю концепцію треба відхиляти і навіть не розглядати. Все це блеф, це обман суспільства, і на це йти не можна. А як ви думаєте, чи зрештою виступлять Штати або Британія такими гарантами? На жаль, на сьогоднішній день вони не то, що не виступають, вони навіть не проявляють ініціативи і дипломатичним шляхом дають зрозуміти Україні чітко і ясно, не втягуйте нас в цю ситуацію, ми не бажаємо в неї заходити, ми не зможемо вам надати, тому що американське суспільство, Конгрес і Сенат не підтримає, навіть якщо би Байден, умовно кажучи, Білий Дім, адміністрація президента Байдена підписала би такий декрет, такий указ, виконавчий закон, що США готові виступити гарантом України, це рішення має пройти через Конгрес. Воно не пройде, через Сенат, воно не пройде. Ні в якому формулюванні. Ви ж бачите, значна частина навіть не хоче надавати фінансову чи матеріальну допомогу Україні в Конгресі серед республіканського так званої мага-трампістів. Тому це дуже небажано для будь-якої адміністрації США варіант. Згадайте Другу світову війну. Америка не хотіла вступати, допомагати своєму стратегічному союзнику, споконвічному, Великій Британії, до 7 грудня 1941 року Британія вела війну вже 39-й, 40-й, 41-й рік. І аж тільки 7 грудня, коли японська мілітаристська Японія розбомбила Пьорл-Харбор, тільки тоді з цього дня Труман виступив перед Конгресом, перед нацією і заявив, що вони вступають в Другу світову війну. Інакше би США би не вступило в Другу світову війну. Згадайте Першу світову війну історію. Весь 1914 рік Європа воювала сама собою. 15-й рік Європа воювала сама собою. 16-й рік, і тільки в 17-му Вудро Вільсон, президент США, в кінці кінців під тиском на прохання Британії, всього європейського співтовариства, бачачи, який геноцид по суті, відбувається знищення нації в Європі, загинуло вже на той момент біля 6 мільйонів громадян, аж лише тоді Вудро Вільсон погодився, щоб США під великим тиском, дуже пацифічні настрої було в Конгресі, в Сенаті США, американська нація цього не хотіла, аж тоді тільки вони вступили в Першу світову війну. Зараз повторюється то саме, вони готові допомагати, але не більше. Вони не готові втягуватись в війну, а Путін хоче втягнути США в війну. Путіну бажано втягнути НАТО і США на пряму війну, але йому цього не вдається. Тому вони і кажуть, їхні провідники, що вони воюють не з Україною, не з ЗСУ, яких немає, яких знищили нібито вже. Вони язиками познищили в перший тиждень війни, а зараз вони воюють з НАТО. Бо цього НАТО якраз і США не хоче. Це повинні ми розуміти. Воно нам може не подобатись як українцям, як нації, як державі. Но, на жаль, такі реальності на сьогоднішній день в світовій політиці. З
ще хочу вас питати про реакцію Кремля. От там Пісков вже сьогодні заявив, ну, реагуючи на візит Єнса Столтенберга до Києва і ті заяви, які прозвучали щодо нашого майбутнього в Альянсі. От Пісков каже, що, цитую, недопущення України в НАТО залишається однією із цілей війни Росії проти України. На ваш погляд, взагалі, от як сьогодні мали б сприймати в Росії візит Столтенберга в Київ, ну і знову ж таки ті заяви, які прозвучали? Ну, я скажу так, нам взагалі має бути абсолютно байдуже, як в Кремлі, в Москві оцінюють візит генерального секретаря НАТО будь-якого в Україну. Так, як і нам було абсолютно все рівно, коли здійснювався візит генерального секретаря НАТО будь-якого в Москву на зустріч з президентом Єльциним чи президентом Путіним. Ми ж на це не звертали увагу, ми не робили з цього жодної паніки. Кожна суверенна держава незалежно має право вступати в ті світові альянси, в які вони бажають за потрібне. Тому те, що говорить ця кукушка, цей Пісков, ну нам абсолютно має бути фіолетово взагалі, що вони думають, навіть що Путін про це думає. Україна повинна йти своїм шляхом. Наш шлях суто НАТО і ЄС, і ніяк інакше. І з кожним роком українська держава повинна ставати в оборонному плані міцніше, міцніше і міцніше. І на найближчі 5-10 років наш військовий потенціал має бути зростати до неймовірності для того, спільно з НАТО, в структурі НАТО, навіть вступивши в НАТО, ми маємо все рівно зростати і збільшувати свій потенціал і дивитися, наприклад, Польщі, як вона посилює свій оборонний потенціал. І ми повинні йти виключно цим шляхом, навіть перебуваючи в Альянсі. Тому ми повинні просто ігнорувати все, що говорить Росія, що говорить Пісков. Нам абсолютно повинно бути байдуже, що він говорить. Ми маємо навіть не коментувати. Ми можемо поступати тільки одним прикладом, самим найкращим, який нам продемонстрували українські прикордонники на острові Зміїному 24 лютого 2022 року. От їхню цитату. Більше ніщо. От це має бути відповідь України на будь-який заяви, які тривають з Кремля або відбуваються з Москви. Більше ніякі. Ну, ми бачимо, як радикально змінилася риторика і представників НАТО, і загалом західних лідерів. Але от так чи інакше, ми розуміємо, що до повномасштабної війни все одно багато уваги зверталось на то, на реакцію Кремля, на те, що там говорять, що там заявляють, і побоювались, так, не хотіли дразнити Путіна, не хотіли дразнити російського диктатора. На ваш погляд, от зараз, вже враховуючи, що пройшло там майже 14 місяців повномасштабної війни, загалом, от приймаючи рішення про там ймовірний вступ України в НАТО, чи враховується ще хоч в якомусь вигляді позиція тут Росії? Ви сказали абсолютно правильно. Україна змінила, Україна примусила, трансформувала Столтенберга на всі 180%. Як змінився Шольц, як змінилася Німеччина, як змінився німецький політикум. Ви ж пам'ятаєте, як ще півтора року назад, ну менше, ще рік і два місяці, три місяці назад, Німеччина не припускала через свій повітряний простір навіть літаки своїх союзників по НАТО і Британію і США. Вони не дозволяли влітати свій повітряний простір. Шольц заявляв, що ми не будемо поставляти жодну бронетехніку, жодну летальну зброю Україні, ми не будемо давати танки, ми не будемо давати нічого. Україна змусила трансформувати весь світ. Ми трансформували не то, що Європу і США чи Канаду, ми трансформували Тайвань, ми трансформували, вплинули на Китай, на Південну Корею, на Японію, на Нову Зеландію, на Австралію. Світ змінився. Світ змінився не тому, що він захотів змінитись. Сила волі і героїнської держави, українського солдата, українського героя їх настільки надихає, що вони просто шаленіють, вони не можуть прийти в себе. Як якась маленька Україна, і вони ще вчора не знали, де вона знаходиться на мапі світу. Сьогодні весь світ знає, що таке Україна, всі моляться за нашу перемогу, всі переживають і чи можуть допомагати. Тому весь світ повністю впевнений і бажає, і Європа бажає на рівні звичайних суспільств, народу, людей, щоб Україна була членом НАТО. Дуже велика підтримка в кожній країні членів НАТО і є, щоб Україна була на рівні народу. Я ще раз підкреслюю, не політикуму, не продажних політиканів, які фінансує і купується Кремлем і Путіним за гроші ФСБ, Служби зовнішньої розвідки Росії і тому подібне, продажних політичних проституток і повій. А на
рівня народу. Понад 50% підтримують вступ України в ЄС і в НАТО. І тому це є визначальним. Чи може Росія вплинути якось на вступ України в НАТО? Ну, вже НАТО саме не боїться Путіна, вони не боїться його страшилок, лякалок про застосування тактичної ядерної зброї, про його так звані танкові армади, що вони за 3 дні дійдуть до Парижа, до Берліна. Вони 10 місяців не можуть ступити ногою в районі Бахмута. Вони 10 місяців топчуться на одному місці в Бахмуті. А вони хотіли за 3 дні дійти до Парижу, і Берліну, і Лондону, і Вашингтону. Тому це всі пропаганду треба забувати. Україна має вступати в НАТО, Європа і НАТО мають приймати Україну в ЄС і в НАТО. І наступний 24-й рік, я думаю, що в цьому плані буде абсолютно визначальний. А саміт, який відбудеться 11-12 липня цього року, 23-го, у Вільнюсі, буде епохальний в тому плані, що, безумовно, Україні намалюють карту, схему, по якій вона вступить в НАТО, бо я думаю, що неофіційно Зеленську запевнять, що Україна буде в НАТО, і такий більш-менш прийнятна дата буде 4 квітня 2024 року, бо Байдену потрібна перемога України в першу чергу, вступ України в НАТО в другу чергу, для того, щоб провести блискучу свою тріумфальну виборчу кампанію і перемогти другий термін президентської гонки в США над Трампом або над іншим республіканцем, який буде висунутий на сьогоднішній день. Тому Україна дуже визначальна в світовій геополітиці, і наша перемога впливає тільки на Україну. Ми своєї колокольні не бачимо дзвіниці далі себе. А світ дивиться зовсім інакше, повірте. Для них Україна, сьогоднішня перемога, це і Британії дуже важливо, і у німців дуже важливо, і в Італії надзвичайно важливо, в США дуже важливо, в Канаді дуже важливо. Вони всі реально моляться за нашу перемогу, переживають, будуть нам допомагати і далі. Не так, як би нам хотілося, не так, як ми хочемо, як ми очікуємо, але тим не менш ми переможемо орків, і Україна вступить в НАТО і в ЄС. Це питання часу, не питання принципу. Ну, будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. От якраз щодо допомоги наших партнерів. От Зеленський сьогодні так само під час зустрічі з Столтенбергом попросив його допомогти подолати, цитую, гальмування необхідних рішень, питання передачі нам далекобійної зброї, винищувачів і так далі, вже на завтрашньому на завтрашній зустрічі формату Рамштайн. То на ваш погляд, чи дійсно, власне, Столтенберг міг би бути таким ефективним лобістом подібних рішень? Він уже став, на щастя, України. Якщо ви згадаєте, більше року назад він сюди говорив: ми за жодних обставин НАТО не буде допомагати Україні летальною зброєю. НАТО не хоче бути втягнуто в конфлікт між Росією і Україною. НАТО не хоче того, НАТО не буде робити це. І цим самим сам Столтенберг, саме НАТО спонукало Путіна, вони почули, що НАТО точно не буде робити, і цим скористалося. Тобто вони зробили нам дуже паскудну послугу своїми заявами. Ліпше б він нічого би не коментував. Сьогодні Столтенберг – це вже зовсім інше. Зразка 23-го року – це зовсім інша людина. Це вже ястреб. Це не якийсь там Горобчик чи не якась синичка, канарейка, яка тільки каркала кожен день, що ми нічого не будемо допомагати Україні. А сьогодні він заявляє: ми все допоможемо, все, що у нас є, ми все дамо. Будемо давати стільки, скільки буде потрібно. І те, що НАТО, Рамштайн, то, що інші країни поза НАТО будуть допомагати Україні в тому асортименті, в тій номенклатурі зброї, яка нам потрібна, це абсолютно реально, це буде завтра на Рамштайні і так далі. Но не треба себе обдурювати, що завтра нам дадуть літаки F-16, чи F-15, чи F-18. Цього не буде. США чітко заявило, що мінімум півроку-рік потрібно для України, для того, щоб забезпечити всю авіаційну інфраструктуру, крім самих льотчиків. Те, що вони можуть літати, це добре, але ще потрібно виховати цілу команду військових льотних техніків, які обслуговують літаки, завести всю інфраструктуру, підготовити аеропорти, військові аеродроми до прийому цих літаків, до їх обслуговування, надійного, гарантованого обслуговування і тому подібне, навігацію, диспетчерські вишки і так далі. Вони сказали, що ви не встигнете до кінця року отримати цю... Це їхня політика, це їхня заява, це не моя. Я цитую їх, хоча мені це все не подобається, але я мушу визнавати їхні реальності. Вони кажуть, що ми
вам допоможемо тим, чим можемо. От що вам потрібно, ми то там є. І оце остання допомога, 325 мільйонів доларів, яка вчора була анонсована для України, вони якраз нам дають боєприпаси для хаймерсів, для знищення російських угрупувань, їхньої концентрації військ під час нашого наступу. Артилерійських снарядів негайно нам потрібно для гаубиць 105-го і 155-го калібру. Це все нам потрібно, вони це все дають. І завтра на Рамштані нам додадуть ще. Но те все, що би ми хотіли в тій кількості, в якій ми хочемо, на жаль, ми тільки можемо сподіватися, хотіти подавати заявки. Захід на сьогоднішній день в такому об'ємі і масштабі не готовий нам надати таку допомогу. Дає те, що може. Що ж, пане Юрію, я перепрошую, але, на жаль, вже маємо завершувати. Дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру сьогодні. Нагадаю, Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО» і член Атлантичної ради, був з нами на зв'язку. Друзі, зараз будемо перериватися на нетривалу паузу, після якої я повернусь до вас, повернусь у студію, тому залишайтеся разом із 24-м і не перемикайтесь.